Шановні земляки, сьогодні ми знов зібралися з трагічної події. Гірким болем сумна звістка звалася в серцях наших земляків. Необлаганна смерть забрала ще одне життя захисника, смілянина Дишлюка Віталія Володимировича. Віталій Володимирович з 22 грудня 2022 року був мобілізований до військової частини Збройних сил України. З 28 липня 2023 року Віталій Володимирович служив сержантом-стрільцем відділення охорони 2-го взводу охорони роти охорони 2-го відділення Черкаської районної територіального центру комплектування та соціальної підтримки. 2 вересня 2023 року помер в результаті серцево-легеневої недостатності. Вшануємо хвилиною мовчання невмируючу пам'ять про нашого земляка Дишлюка Віталія Володимировича. Шановні сміляни, дорогі рідні, сьогодні ми зібралися, аби низько вклонитися та провести в останню дорогу нашого героя. Віталій Володимирович минулого року прийняв для себе рішення, вступив до лав Збройних сил України і пішов захищати нас з вами. Він пішов боротися, щоб ми були українцями. Наш обов'язок – пам'ятати нашого героя, розказувати нашим дітям, як нам нелегко дається наша свобода і незалежність. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто, щирі співчуття мамі, дітям, рідним загиблого. Дорога родина, шановні сміляни, білі смуток вчергове прийшли в нашу громаду. Сьогодні зібралися ми в цьому храмі, щоб віддати слова глибокої шани та поваги нашому герою, нашому землякові, людині, якій ще жити і творити, але він вибрав для себе шлях захистити нашу державу у тяжкий для неї час. Мати втратила сина, діти втратили люблячого батька, Україна втратила мужнього свого захисника. Нема слів для втіхи родині, друзям, побратимам покійного. Від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади, висловлено щиріші співчуття родині загиблого. Герої не вмирають. Слава Україні! Запрошуємо до спільної молитви священнослужителів нашого міста. І сьогодні ми в молитві просимо Бога, щоб Господь був милосердний до новоприставленого воїна Віталія, щоб подав йому прощення, чи в слові, чи ділі, чи в думці, те, що він подумав чи сказав, щоб Господь дав йому з легкістю увійти до вічного блаженного життя. І сьогодні ми можемо також на прикладі побачити наших воїнів,
які віддають своє життя жертовно за нас, тому що ми живемо у цьому спокійному місці, де не проливається кров. Але ми розуміємо, що кожен воїн, який захищає, він проливає свою кров, захищає нас і з нами для того, щоб ми могли жити спокійно. Тобто вони проявляють свою любов і жертовність, пам'ятаючи заповіді любові. Люби Господа Бога твого всім серцем, всією душею, всіма мислями, почуваннями, а друга заповідь – люби ближнього, як самого себе. Деколи ми можемо слухати, читати, але не виконувати і прожити ціле життя. Але ми бачимо, що наші воїни, хоч і проживають недовге життя, але виконують заповіді любові, жертовності, віддаючи своє життя за нас. Тому і ми, дорогі во Христі, маємо пам'ятати і згадувати у своїх молитвах за наших воїнів, за тих, які напередку захищають нас, тому що вони потребують від нас допомоги. Це для них буде великою радістю духовною. Тому хай Господь сьогоднішній день приймає наші молитви взаємні за воїна новоприставленого Віталія, подає йому царство Божих оселях небесних з усіма святими на лоні Авраама Ісаакова, де вже нема ні болісні, ні печальних зітхань, але є вічне духовне життя. Хай буде йому світла вічна пам'ять, з нами Бог і Україна. Слава Україні! Слава!